З 8 по 9 жовтня в стінах Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова відбулось тестування кандидатів до Миколаївського територіального відділення Малої академії наук України. Які враження ви очікуєте від участі в даному конкурсі? Ну, я не сподіваюся прям пройти, але сподіваюся спробувати себе і думаю, це буде цікаво. Що спонукало тебе прийняти участь у Малій академії наук? Мені завжди хотілося вивчити англійську мову ідеально для того, щоб вчитися за кордоном. Яких важень ти очікуєш від участі в даному заході? Ну, я сподіваюся, що в мене все вийде, що я зможу вступити до Малої академії наук. І сподіваюся, що зможу також прийти свій досвід у цьому плані, тому що я також беру участь в олімпіадах, конкурсах, тому я думаю, це мені допоможе. Метою заходу стало виявлення і підтримка обдарованої учнівської молоді, залучення її до науково-дослідницької роботи, примноження інтелектуального потенціалу держави. Яку базову дисципліну ти обрала та чому? Англійська, бо це моя улюблена мова, це є інтернаціональною мовою. Бажаємо учасникам тестування успіхів у науковій роботі.